Відродження сортів винограду австро-угорської селекції в Закарпатті на часі, адже виноробство в краї зародилося понад 2000 років тому. Активно почало розвиватися в 13 столітті. Наші предки вирощували тут такі сорти, як Бакатор, Фурмін та Цвейгельд, вина з яких славилися далеко за межами регіону. Все клімат, гори, почви, історія, унікальні люди, лица, які роблять вино, да, то есть, как бы, само вино, яке потрясає. Тому, звісно, Закарпаття це жемчужина України. І сьогодні у нас реально відбувається, на мій взгляд, революція винодільчиська, коли і цель цієї революції повернути українських потребителів к українському продукту. Зазирнули в історію, аби відновити автентичні сорти та підняти якість вин, що стануть відомим брендом Закарпаття. Концепцію розвитку виноробства краю презентувала експертка з якості вина. Поділилася фактами та цифрами, що підняли з архівів за сприяння угорського консульства. Наші винороби виходять з тіні, і ми можемо їх вже бачити на полицях. Але головне – якість, правда? І ми хочемо, як споживачі, дійсно вживати свої локальні вина і якісні вина, пишатись, подарувати кому-то, вести на подарунки в інші країни. Так, умови отримання ліцензій на рівні держави спрощені, закарпатські винороби стають легальними та більш захищеними. Теруар Закарпаття ідеально підходить для історичних сортів винограду. Залишилося вивчити досвід предків, садити виноградники і робити якісне вино, аби виробництво перетворилося із кустарного промислу у розвинену промислову галузь Закарпаття, що конкуруватиме на міжнародному ринку. Для цього треба бути тут, дуже багато робити, садити, відновлювати виноградники з такими сортами, які були давно. Не випадково садили наші предки ті сорта. Оновлюємо наші виноградники. Саме починається вино, якісне вино з винограду. Після того треба чим більше вчитися, бути фахівцем. Техніку, обладнання треба оновляти. І, звісно, не відстояти в якості. Наукове дослідження удосконалення технології столових вин з сортів австро-угорської селекції в умовах теруару Закарпаття експертки Ольги Тоєчкіної ляже в основу художньо-публіцистичної книги, що стане практичним посібником винробам.